Останні 5 років соціально-економічні проекти «Візірки» було спрямовано на розвиток інфраструктури. Тут здійснювався благоустрій, виконувалися будівельні та ремонтні роботи, збільшувалась дохідна частина бюджету з метою формування якісного та безпечного середовища життєдіяльності населення. Відбудоване мініфутбольне поле із спеціальним покриттям стало довгоочікуваним подарунком. Саме воно стало місцем тяжіння футболістів усіх вікових категорій. Особливо його полюбляють діти. Про це розповідає перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов. Територія мініфутбольного поля, сама площадка дуже така популярна для дітей. Я скажу, що ми планували ізначально, щоб вона працювала по часу. Но, учитывая практику, то, что дети начинают перелазить через ограждение и занимаются в ночное время, на самом месте освещения, поэтому мы решили открыть его для постоянного пользования. И взрослые, и дети, кто желает, пожалуйста, любое время. Істотні висоти і перепади рельєфу – таким складним є підхід до міні-футбольного поля. В осінньо-зимовий період тут може бути дуже слизько. Але комплексне рішення знайдене, розповідають перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов та виконавець робіт Іван Хрущ. Ми зараз проводимо роботи по благоустройству території міні-футбольного поля. Самого міні-футбольне поле було построєно в минулому році. Но именно тротуарные дорожки, подходы к мини-стадиону не были выполнены. Сейчас эти работы начинаются выполняться. Сейчас в данном случае идет планировка территории, установка бордюров. Новый подход робимо до стадиона. Було проблематично, тому що сильно здоровий уклон, якби в нас є ось наглядний примір. І було схвалено ступеньками зробити і зробити металічні поручні по бокам. Я думаю, це найкраще рішення, яке може бути. Вже зараз по периметру знято ґрунт до твердої основи. Піщана суміш та гравій – це перший підготовчий етап перед тим, як класти тротуарну плитку. Навіть виконавці робіт з нетерпінням очікують результати благоустрою, каже Іван Хрущ. Вчора теж у нас простой чуть був, я тут грав із дітьми, мені було дуже цікаво. Ну, для нас це, для нашого району, допустимо, це розкош, мабуть, я не знаю. Я вже тут 3-й рік роботи, і я взагалі ще нічого не бачив, на подобії навіть. Де ми тільки не робили. Візірка, звісно, це щось. За останній час масштабний благоустрій центру зовсім змінив Візірку. Її неможливо уявити без нової площі, фонтану, бювету та альтанки. Розпочато будівництво пішохідного мосту через балку. Але це лише початок. Громада знаходиться перед новими можливостями поповнення свого бюджету. Та попереду її чекають ще багато цікавих проєктів. Наступним кроком стане будівництво спортивно-оздоровчого комплексу зі стадіоном та басейном, каже перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов. Недавно було совещание з участием представителей института, проектировщика, это НДПИ містобудування город Київ, они были у нас. Присутствовал также депутат областного совета Олег Джумбирович Кутатиладзе, наши депутаты тоже, представители комиссии. Было замечание одно такое, чтобы сам комплекс будущий учесть существующие территории, чтобы был гармоничный переход существующей площади, будущей парковой зоны по балке, чтобы как бы был один комплекс в одном стиле. Отже, Визирка впевнено крокує до своєї головної мети – підвищення добробуту мешканців села, створення для кожного жителя максимально сприятливих умов для реалізації його потреб. Нові можливості бюджетоутворення відкривають задля цього неосяжні горизонти.